На 19 харківських підприємствах ліквідована заборгованість із зарплатні. Про це повідомили в прес-службі Харківської облдержадміністрації. На засіданні профільної обласної комісії директор департаменту соціального захисту населення Юрій Шпарага відзначив, що стан погашення заборгованості з заробітної плати знаходиться на особистому контролі голови обласної державної адміністрації Юлії Світличної. За його словами, за січень-червень цього року борги і зарплати ліквідували на 19 підприємствах на понад 12 мільйонів гривень. На засіданні комісії розглянули стан погашення боргів на 5 підприємствах. Керівникам підприємств «Харківський коксовий завод» та «Лозівський ковальсько-механічний завод» комісія рекомендувала скласти реальні графіки погашення. Керівники «Харківського автомобільного заводу» зобов'язалися розрахуватися зі співробітниками до 1 серпня. Комунальне підприємство «Балаклійський водоканал» – до 1 вересня. Товариство «Українська ливарна компанія» – до 1 грудня. Також керівників підприємств-боржників попередили про відповідальність за несвоєчасну виплату зарплати.